Українізація книжкових полиць. У Кропивницькому волонтери збирають сучасну україномовну літературу для міських бібліотек. Через агресію РФ державні книгозакупівлі скоротились, а поповнювати бібліотечні фонди власним коштом книгозбірні наразі не в змозі. Особливо в дефіциті нові видання, написані українською. Як містяни та вимушені переселенці самотужки доукомплектовують бібліотеки книгами та яку літературу дарують, Володимир Іванченко розкаже. У нас є сучасна українська література, у нас є дитяча література. У нас є література інших жанрів, яка знайде свого читача. Пані Світлана працює в бібліотечній системі, що нараховує два десятки книгозбірень по всьому Кропивницькому. Нині в бібліотечних фондах зберігаються більше 300 тисяч книг. Однак за минулий рік через повномасштабну війну надходження літератури скоротилися втричі, констатує бібліотекарка. У 22-му році ми отримали приблизно 2,5 тисяч книжок і приблизно 1600 – це дарунки. А залишок – це вже були частково програми, обласні програми. І за державних програм, і за державні кошти ми вже не отримували в минулому році. Передусім є потреба в якісній україномовній літературі. Бажано новій, що друкувалася впродовж 5 останніх років, розповідають бібліотекарі. Допомогти книгозбірням вирішили в місцевому Гончаренко-центрі, який ініціював благодійний збір книг. Потрібна сучасна література. Це може бути українська література, це може бути іноземна література, але українською мовою. Це можуть бути і книжки для дітей, і книжки для дорослих, головне сучасні. Тому що, власне кажучи, літератури там радянського часу українською мовою в бібліотеках більш ніж достатньо, а сучасної не вистачає. У харків'янки Анни Баранової пристрасть до читання з'явилася ще змаличку. За своє життя зібрала велику різножанрову домашню бібліотеку. Однак після вторгнення російських окупантів перевезла в Кропивницький лише частину літературної колекції. Для книгозбірень разом із донькою відібрали кілька найцікавіших. Цю книгу моїй доньці подарили тут, в Гончаренко-центрі. Вона її прочитала, їй книга дуже сподобалась. Але коли я сказала, що дитинко, давай щось дамо людям в бібліотеку, вона сказала, я хочу, щоб інші теж читали цю книгу і дала цю книгу спеціально для бібліотеки. Не лишилася осторонь і переселенка з Лиману на Донеччині Юлія Довгейко. З власних заощаджень придбала книгозбірням два книжкові бестселери. Грошей не шкода, говорить жінка. В рідному місті й сама працювала бібліотекаркою. Тож знає, який насправді книга – цінний скарб. Це ж для нашого наступного покоління. Це вклад в наше майбутнє. І взагалі в розвиток нашої країни. Пусть маленький, але вклад. Благодійна акція триватиме до кінця тижня. Спільними зусиллями кропивничани та вимушені переселенці вже зібрали близько 300 книжок. На цьому не зупиняються і прагнуть передати бібліотекам не менше 500. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».